дозвольте, я представлю, хто в нас в гостях. Світлана Швидя, керівник соціального бізнес-інкубатору «Друге дихання», та Сергій Васильєв, студент соціального бізнес-інкубатору «Друге дихання», учасник АТО. Доброго ранку, дякую, що знайшли час, завітали. Вже не одного разу ми казали про бізнес-інкубатор, що ви такий ідейний, да, хто створив його, хто організовує, хто допомагає, і вже маємо певні результати. Сподіваємося на подальше продовження. От про одні з цих результатів будемо говорити сьогодні. Доволі успішні, доволі результативні. От вам слово, хто розпочне ділитися успіхами своїми, будь ласочка. Ну, напевно, розпочну я. Так. Бізнес-інкубатор наш вже підходить до кінця, вже зараз студенти пишуть бізнес-плани свої, для того, щоб їх далі представляти для потенційних інвесторів. Тобто виходити в світ уже, як я кажу, да, про свої проекти. І дехто студентів вже працює зі своїми проєктами, які вони створювали на протязі бізнес-інкубатору, а дехто працює, як, наприклад, Сергій, який прийшов сьогодні зі мною, у проєкті, який був створений у першому бізнес-інкубаторі у наших успішних випускників. Ну, про це він розповість сам. Я хочу сказати, що другий бізнес-інкубатор показав, ну, високі результати, я вважаю, тому що з 50 учасників на початку зараз 14 мають успішні проекти, які будуть або вже втілюються у життя. Це успішний результат. Чи буде продовження? Чи має місце продовження? Ви вже обмірковували над цим? Ми, звичайно, обмірковували, і ми дуже сподіваємось на це, а також ми дуже сподіваємось на підтримку місцевої влади, тому що без коштів, ну, на жаль, не можна допомогти, не можна створити таку, я вважаю, гарну освітню систему. І це не тільки так, я вважаю, всі студенти зможуть також підтвердити мої слова. Ну, вже якісь певні кроки є от напрацювання щодо наступного етапу бізнес-інкубатору, чи ні? Чи все, що ну, у нас є в планах, але для того, щоб стартувала рекламна кампанія для випуску от різної, ну, як у нас зараз є, рекламної і навчальної продукції, як я вже сказала, потрібні кошти. Допомога, тому, скажімо. Так, допомога, так. Тому ми звертаємось до всіх, хто, можливо, хоче брати участь як спонсор, як інвестор в нашому проєкті, будь ласка. Так, запрошуємо, ну, до співпраці. Я думаю, що допоможу, тому що дійсно справа потрібна, так, для нашого міста. О, Сергій, ваша історія, хотілося б дізнатись, вона успішна, вона результативна. Як ви потрапили в проєкт «Бізнес-інкубатор»? Розказуйте, будь ласка. І зараз вже ви таку гарну справу робите, про яку от ви зараз самі розкажете. Будь ласка. Да, я дійсно представитель учебно-производственного об'єднання інвалідів, учасників АТО. Значит, это предприятие было создано летом 2016 года. Значит, я влился в это предприятие, можно так сказать, уже в ноябре 2016 года, просто после демобилизации из вооруженных сил. Значит, наше предприятие работает в трех направлениях, производит продукцию в трех направлениях. Первое – это работа с тонким листовым металлом, это гнутые кровельные элементы, это водосточные элементы и доборные элементы к печам армейским типа буржуйка. Второе направление – это производство душевых кабинок. И третье направление – это производство пандусов, апарелей для колясок любой конструкции. Так, я знаю, що ви їх розробляєте, виготовляєте, що вони більш адаптовані, да, для інвалідів. От розкажіть більш детально про це. Да, ми розробляємо. Непосередньо зараз у нас в роботі, ми підписали вже з жилищно-комунальним хозяйством Николаївського міського совету два договори по двом об'єктам міста Николаєва. И производим, закупили уже материал, производим два стационарных пандуса и один внутренний откидной. Тобто зараз в процесі от такому. Да, да. Угу. Все ж таки, от, чи сподівалися ви, що от, потрапивши до бізнес-інкубатора, до цього проєкту буде такий результат? От, до і зараз те, що ми маємо вже після? Абсолютно. Якщо брати, я буквально ще півгода, 7 місяців назад був в вооружених силах,
і узнала б в соціальному проєкті от свого товариша і хорошого друга. Тобто вас як запросили туди, да? Так, да, я подав заявку в цей соціальний проєкт «Бізнес-інкубатор» в онлайн-режимі, пройшло собеседування і з ноября місяця стали його учасником. От. І адаптація для будь-якого воєнослужащого – це тяжкий процес. А в данном случае абсолютно не было времени там на какие-то эмоции и так далее. Занятия. Что вы с этих занятий взяли? Я знаю, что это и психологическая допомога была, и новые знания. Вот поделитесь, будь ласка, своими навыками, своими, да, знаниями, своими. Участие в бизнес-инкубаторе – это не только… Значит, вы там створюете, что створюете. Не только проведение занятий. Это не только проведение занятий, это еще и проведение экскурсий. Организаторы, вот Светлана, Илья Шплянский непосредственно организовывают проведение экскурсий по успешным предприятиям города Николаева и области. Угу. Также это консультация и финансового плана, и юридического, что касается создания и ведения бизнеса. Вот. И пользуясь случаем, я хотел бы выразить огромную благодарность организаторам за их нелегкий труд. И большое спасибо. Так, зорганізувати це нелегко, да? Ну, що казати, це справа нелегка. І от я знаю, що від самого початку, коли тільки починали анонсувати бізнес-інкубатор, багато хто не вірив в це, що от не буде результату. Ми бачимо, що розвивається ця культура в Миколаєві, я сподіваюся, що буде продовжувати. І саме головне, що працевлаштування. Да? От ми маємо, от Сергій познайомився на проєкті, і вже 4 чоловіки, якщо я не помиляюся, працевлаштовані. Так? Тобто результат є, він буде, і будемо очікувати на ваші розробки, на ваші виготовлення, і що далі буде ще краще, краще, краще. Я хочу доповнити, що стосується даного підприємства, так, працевлаштовані 4 чоловіка, і двоє з них – це учасники АТО, а двоє – внутрішньо переміщені особи. Угу. Ну, також це дуже важливо, тому що також ці люди потребують особливої уваги, бо ми знаємо, що нелегко як першій, так і другій категорії знайти достойну якусь таку роботу. І те, що бізнес-інкубатор перший вже показав такі результати, з якого виплив другий, він само собою якось так от получився і вже був розширений з просто учасників АТО на внутрішньо переміщених осіб і на людей-інвалідів. Це ми знаємо також. Угу. Дуже вразлива категорія, яку не хочуть, не можуть там тримати роботодавці на роботі, тому такі люди також мають вміти забезпечити себе, свою сім'ю, а в найкращому результаті ще й надати робочі місця. Що є просто ключовим. Я щиро дякую вам. От ви казали, інкубатор вилився в другий. Я сподіваюся, що і в третій ще вилізе. Ну, а вам бажаю успіху, наснаги, сили і ще багато-багато результатів. Я вам дякую, Світлана Швидя, керівник соціального бізнес-інкубатору «Друге дихання», та Сергій Васильєв, так само учасник АТО, студент бізнес-інкубатора, а зараз успішна така людина, яка має певні результати, певні плоди своїх знань і праці. Я вам дякую, успіху. Дякую.